10:15 за Києвом. Продовжуємо інформаційний день на четвертому каналі. Зараз до останніх новин. Між Мексикою та Фінляндією Україна зайняла 39-ту сходинку в рейтингу наймогутніших країн світу за версією американського журналу US News. За рік наша держава втратила 6 позицій рейтингу, торік Україна була 33-ю. Перше місце цьогоріч посіли Сполучені Штати, друге – Росія, третє – Китай. Нове перемир'я на Донбасі оголосять 20 або 21 грудня. Про це в інтерв'ю для агенції «Уніан» заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він зауважив, про тишу домовилися під час нормандійського саміту у Парижі. Голова МЗС також не виключив відновлення залізничного сполучення із окупованими територіями. 26 нарядів та 24 гранати. Півсотні боєприпасів розмінували за минулу добу на Донбасі. Як повідомляє прес-служба ДСНС, роботи проводили у Станично-Луганському районі. Перевірили понад 1,5 гектара прифронтової місцевості. А українські водії тестують електронні права та техпаспорт. Сьогодні починається випробування бета-версії мобільного додатку «Дія», так званого «Держава у смартфоні». У ньому візьмуть участь 20 тисяч власників водійських посвідчень. Тестовий період триватиме до кінця року. Фахівці Міністерства цифрової трансформації збиратимуть відгуки та відправлятимуть недоліки проєкту. Справи Майдану не розслідують уже майже місяць. Про це написала у Фейсбуці адвокатка сімей загиблих Євгенія Закревська. Вона голодувала майже 2 тижні, щоб депутати підтримали правки до закону про Державне бюро розслідувань. Врешті обранці проголосували, але президент за 2 тижні документа так і не підписав. Нагадаю, згідно з ухваленим законом, у ДБР змінюється керівник, створюється спеціальний відділ, який вестиме справи Майдану, і до якого перейдуть прокурори, розслідувачі обставин Революції Гідності. Вони раніше працювали над цими справами у ГПУ, але після реформування більше не можуть вести слідство у цьому відомстві. От цікаво, а де зараз усі ті люди, які вмовляли мене припинити голодувати і розповідали, що все і так буде? От прям уже, скоро і чудово. І закон приймуть, і підпишуть від 2 до 7 днів, і управління створять, і прокурорів переведуть, і слідчі експерименти почнуть проводити, і справи Майдану розслідуватимуть, аж гай шумітиме. Політичний та юридичний консультант та експерт Денис Бондар у нас в студії. Пане Денисе, доброго ранку. Доброго ранку. А ось, бачите, як добре, що ми з вами поговоримо про справи юридичні і таку важливу справу, як розслідування справ Героїв Небесної Сотні. Що заважає, на вашу думку, от, можливо, з якихось формальних причин, бюрократичних, підписати президенту поправку до закону про ДБР щодо справ Майдану? Ну, давайте будемо говорити відкрито, що президенту нічого не заважає підписати цей закон. Але з іншого боку, давайте будемо дивитися на це питання дуже об'ємно. І от, скажімо відверто кожен собі, це злочин вже розслідується на протязі майже 6 років. 6 років. І ми не отримали жодної відповіді. Хіба якщо знаєте, там оце, якщо там Генеральна прокуратура, цей департамент перейде до ДБР, і вони також, знаєте, створять якусь дуже красиву презентацію, значить, якимись фактами, які підтверджують ці злочини на Майдані, знаєте, і дадуть таку, що дуже шикарну там прес-конференцію, пишну прес-конференцію, як це було ось з відео, так? Так, як по справі Шеремета. Наприклад, ви знаєте, але щоб не так, що знаєте, що така прес-конференція викличе більше запитань, ніж відповідей. Тому тут те, що там є, на жаль, загальмування у розслідуванні цих справ в зв'язку з прийняттям цього закону, знаєте, там 3 тижні вже не розслідується. Але давайте будемо відверто казати, що вже 6 років майже розслідується, і ми не маємо ніякого результату. Розслідується, бо читай, не розслідується. Ну, тобто ми не знаємо подробиць, але ми знаємо, що гроші виділяються і виділялися на цей департамент в ГПУ. Але результату це не дало. Тобто, ну, в мене не дуже таке, знаєте, враження, що якщо навіть цей департамент перейде до Державного бюро розслідувань, що ми отримаємо
якісь результати цього розслідування. Пане Денисе, ось тут і виникає запитання щодо нового закону про ДБР. Ну, можливо, неспроста його не підписує. Знаєте, мені що нагадує? Звільнення Кличка. На початку вересня уряд голосує про відставку його з посади голови КМДА, але президент що робить? Вже скільки виходить? 3 місяці не підтверджуючи це звільнення. Тому що він має, згідно Конституції, на це право. Так само в нас виходить, до чого я веду. А можливо, тут йдуть якісь перемови з Романом Турбою, який, по суті, має бути звільнений після підписання цього закону, і буде новий конкурс і нове призначення нового голови. Дуже влучно ви це сказали, я з цим погоджуюсь, що є запитання щодо, ви знаєте, наші правоохоронні органи, вони виступають як політичний інструмент в руках будь-якого політика. І от чому у всіх українців немає довіри до правоохоронних органів? Тому що насправді наші правоохоронні органи не є незалежними. Тобто дуже багато є політичних справ, і вони використовуються як інструмент впливу чи тиску на ті чи інші там політиків чи політичні сили. І це є питання, це дуже велике питання. І зараз президенту Зеленському треба дуже відверто відповісти самому собі на питання, чи хоче він, щоб довіра до наших правоохоронних органів і саме до новостворених правоохоронних органів була максимальною. І тому що, ви знаєте, будь-який орган, який створюється в Україні, правоохоронний, він спочатку має таку дуже велику підтримку від українців. Але з часом, як ми бачимо, немає резонансних справ, нічого вони не розкривають. І знаєте, і там дуже багато в ЗМІ є інформації щодо договорників. І ось це викликає занепокоєння. І якщо насправді президент Зеленський не підписує цей закон, тому що там є торги щодо того, хто буде новим керівником, чи залишиться там Роман Труба керівником ДБР, ну, це є питання. І насправді такі будь-яке призначення, воно не повинно впливати на розслідування цих резонансних справ. Ось, це питання дійсно. Тому що закон комплексний і, на жаль, не може президент підписати одну поправку так і сказати розслідуйте. А над іншими я подумаю, тому що в нас треба щось трішечки тут не так, розумієте? І тут питання виникає, ви вже сказали, що 6 років дійсно розслідують. І в нас так виходить, в нас приходить президент, в нас приходить новий прокурор, міністр. Для всіх це справа, як виявляється, чого, ви пам'ятаєте, справа гідності для кожного і честі. Але, на жаль, бачимо, як Луценко там з прокурорами ходив, бігав по інститутській, якісь проводили розслідування. Тут ми бачимо, президент зустрічається його в 21 листопада, запитують, а що з справи Майдану, все розслідуємо. Але, знову ж таки, і віз, і нині там. Взагалі, суспільство може очікувати на результат цього розслідування? Ну, в таких резонансних злочинах, що пройшло вже стільки років, дуже важко розраховувати на якийсь результат. Тому що такі дуже серйозні злочини, вони повинні розслідуватися по гарячих слідах. Тобто там в перші місяці після того, як сталися такі події. Тому що багато доказів. А в мене виникає тут питання. Ми живемо, знаєте, в 21 столітті. У нас, вибачте, весь Ютуб, от зайти, розстріли на Майдані, там доказів, мені здається, я може помиляюсь, тому що я не фаховий юрист, не дипломований, але їх можна знайти. І я дуже сумніваюся, що всі ті томи, які є у справах, покази і докази, вони десь зникли. Але чомусь зникають беркутівці, які мали би бути на лаві підсудних. То вони в Крим виїжджають, то вони в Росію виїжджають. І в мене тут запитання, чому вони виїжджають, чому вони не на лаві підсудних, якщо в нас дійсно є купа томів, купа доказів, Януковича ж чомусь засудили. Ну от давайте будемо відверто казати, що навіть є інформація про те, що не всі томи можуть знайти в Генеральній прокуратурі, саме в цьому департаменті для передачі в ДБР. Тобто, розумієте, в нас в країні можуть докази по справі зникати. І інше питання, знаєте, що от чому багато справ розвалюються у судах? Тому що правоохоронні органи, на жаль, дискредитували себе і працюють не дуже професійно. Тобто вони порушують процесуальне законодавство, коли збирають ті чи інші докази. І у цьому є питання, знаєте, тому що в нас дуже багато політичних призначень саме на дуже важні державні там посади чи на правоохоронні органи, а не призначають саме професіоналів, котрі
розбираються в тонкощах того чи іншого процесу. Да? Якщо це будемо говорити правоохоронні органи, ну, це, мабуть, повинен бути саме людина, яка відпрацювала дуже багато років в цій структурі, розуміє всі процеси, як це все відбувається. На зараз оновлені, пан Денис, ну, зараз всіх старих. Ну, а давайте будемо подивимося на політичне призначення, яке є. Ну, хто із них от, призначений суто по своїй кваліфікації, по спеціалізації? Ну, згадайте, хто там от, призначений? Там. Ми з правоохоронців говоримо? Давайте і правоохоронний, і будь-який, і навіть уряд. Давайте про уряд також подумаємо. От будь-яку ви можете назвати, там людей, які взагалі там працювали по профілю, їх взагалі немає. І в цьому є дуже велике питання. Міністр цифрової інформації, який тут в дію вводить права, техпаспорт в додатку. Ну, хоч хтось один, ні? Який працював в діджиталі. Але в мене дійсно питання. Руслан Рябошапка, який сьогодні генеральний прокурор, я так розумію, він працював розслідувачем просто, експертом в цій сфері. І в мене знову ж тут виникає питання, чи взагалі можна... Те, що я вас запитав, які перспективи справи Майдану? Тому що ми бачимо, що забули про неї. Згадують раз в рік або двічі в рік на День розстрілів і на День гідності і свободи. Але ми ще додамо одного співрозмовника до нас. З нами на зв'язку Олександра Матвійчук, голова організації «Центр громадських свобод». Пані Олександро, доброго вам ранку. Доброго ранку. Скажіть, ви слідкуєте за справами Майдану? Яка зараз ситуація? Чи є в нас якась надія на те, що буде розвиток і ми почуємо якісь версії? Ну, це зараз дуже залежить від того, як буде організовано розслідування справ Майдану. Тому що, що таке результат розслідування? Це, в першу чергу, переконання, що процедура, яку використовують органи державної влади, здатна до цього результату привести. Що вона дозволяє зробити всі необхідні заходи для встановлення і притягнення до відповідальності винних. А зараз ми знаходимося в цьому процесі, якби, гепу між передачею справ до Генеральної прокуратури, до Державного бюро розслідувань. І попри те, що правка була проголосована, інформації про підписання президентом закону у нас досі немає, тож розслідування буксує. А з чим ви пов'язуєте тим, що відтягується підписання закону про ДБР і, власне, введенням в дію норми про передачу справ Майдану з ГПУ до ДБР? Мені складно сказати, тому що тут же ж закон, який був ухвалений, він містив не тільки цю правку. Там було дуже багато інших змін, і я би сказала, доволі суперечливих, які надавали президенту додаткові повноваження по контролю над Державним бюро розслідувань. Тобто мені складно припустити, але якщо припускати, всі здається, що у нас у політикума, я би сказала, увага до проблем як у золотих рибок. Якщо суспільство звертає на них увагу, на ці проблеми, вони починають їх вирішувати. А ми живемо в країні, де проблеми виникають самі по собі, або щось інше стається. От, наприклад, питання нормандського формату, справа вбивства Павла Шеремета, і увага вже переключена. Пані Олександр, дякую за вашу думку. Олександр Матвійчук, голова Центру громадських свобод, була на зв'язку з четвертим. Ось бачите, яка думка? Якщо суспільство запитує, а що там? А що там з правом Майдану? Що там з Шереметом? А що там, я не знаю, з Януковичем, може, зараз знову запитаємо. Тоді щось влада реагує. І тут вже питання того, а можливо нам вартує більше тиснути тоді на цю владу? Будь-яка влада... І зараз вона повинна розуміти, що такі резонансні справи, і от вони повинні бути дуже публічними. І от то, що стосується передачі справ Майдану, цей процес повинен бути дуже публічним. От розумієте, для того, щоб у суспільство, у українців не виникало от з таких запитань, що саме там робиться і... Мабуть, не все можливо дійсно там говорити, тому що це таємниця слідства. Але в нас взагалі, знаєте, от що стосується справ Майдану, в нас взагалі там немає інформаційно ніякої підтримки від
коли воно було впровадження Генеральної прокуратури, от наразі чому вони передаються в ДБР? Ми постійно чули Горбатюка. От він так звітував час від часу про ці справи, але що, чим це закінчилося? Скандалом з Портновим, його суперечкою, конфліктом, який переходить в політичну площину. Ну, знаєте, тут треба фільтрувати, що саме можна надати і яка саме інформація, яку неможливо надати, тому що вона може зашкодити саме слідству. Але вірогідність, знаєте, що ці злочини будуть розкриті, на жаль, дорівнює, за моєю думкою, близько нуля. Ну що ж, у нас органів правоохоронних антикорупційних багато. Є ще одна тема, і про один з них треба поговорити. Апеляційний суд Рівненщини відхилив апеляцію адвокатів і визнав винним директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника у отриманні незадекларованого подарунка. Йдеться про оплату відпочинку правоохоронця у лісовому господарстві на Рівненщині минулої зими. Тоді за Ситника розрахувався інший чоловік, що заборонено українським законодавством. Тепер Ситник потрапляє у список корупціонерів і, отже, не може очолювати будь-який антикорупційний орган, зокрема НАБУ. Ну що, на чолі НАБУ визнаний судом корупціонер. Україна таки має таланти. Боротися з корупцією уміють не всі, але отримувати протоколи за корупцію уміють антикорупціонери. Пане президенте, що робитимемо? Ну, от що, хтось би сказав анекдот? Але ні, не анекдот. У нас виходить Ситника. Ну так, є ще касація. Я розумію, що остання можливість правильно визнати невинним пана Ситника, але закон тут чітко діє. Отримав подарунок, який перевищує певні обмеження фінансові. Будь ласка, треба за це відповідати. І тепер виходить, що в нас? Після ми от поговорили про ДБР-турбу, який там. Турба туди, турба сюди, не зрозуміло, чи лишиться на посаді. Тепер і по Ситнику є моменти, що він може посунутися з посади. Україна – це взагалі фантастична країна. Знаєте, це взагалі якийсь сюрреалізм діється. В будь-якій розвиненій країні, як то там Європа чи Сполучені Штати Америки, от якщо б таке сталося, людина, перш за все, щоб вона зробила, вона написала заяву про звільнення. Але давайте будемо також говорити і дивитися на роботу взагалі НАБУ. От коли створювався цей правоохоронний орган, також, знаєте, була дуже велика підтримка саме українців до цього органу. Але що ми бачимо за всі роки роботи? Ну, взагалі немає ніяких нерезонансних справ. Ну, якого великого там корупціонера взагалі він отримав там строк якийсь тюремний, чи якісь гроші, була дуже велика сума. НАБУ постійно звітує, там повернули такі мільйони, такі мільярди, скільки справ відкрили, туди поїхали, тих обшукали. Звіти ми постійно бачимо такі гарні. Ну, звіти чудові. Ми бачимо, але рішень суду, от ви знаєте, рішень суду немає. Ось із цим є питання, наскільки вони кваліфіковано там працюють. І оце, про що я кажу, що у нас зараз дуже велика проблема в тому, що професіонали, ну я не знаю чому, не хочуть працювати чи не йдуть працювати ні в правоохоронні органи, ні в будь-які інші органи державної влади. І в цьому є питання, що дуже багато призначається на посади людей, які, от ви знаєте, чи дуже молоді, не мають достатньо експіріенсу для того, щоб там працювати, да, ефективно, чи взагалі призначаються люди, які зовсім не розуміють в цьому там направленні. От, да, там, ну, дуже є багато яких міністерств і все чого. І в мене це викликає занепокоєння. От розумієте, ну, якщо, наприклад, я як підприємець, да, там, наприклад, як юрист, ось буду консультувати щодо медичних питань. Ну, нічого гарного з цього дійсно не вийде. І людина не отримує якусь кваліфіковану допомогу. Так само діє і з правоохоронними органами. Якщо буде порушення процесуального законодавства, коли будуть збиратися докази про причетність тієї чи іншої людини там, до корупційного злочину,
Розумієте? Тобто, ну, ця людина але ніколи не пристане перед судом. Але тут ви, юристи, поправте мене, якщо я неправильно, є процедура. Якщо дійсно Ситника визнали винним, якщо дійсно є застереження до того, аби він займав цю посаду, є певна процедура, яку має комісія ухвалити щодо Ситника для того, аби він пішов у відставку. Тому що його, згідно закону про НАБУ, має відправити у відставку виключно ось ця комісія. Зараз це питання до діючої влади і до Верховної Ради. Тобто вони повинні прийняти таке собі політичне рішення. І от ми зараз подивимося. Як? Якщо у нас згідно закону не Рада приймає рішення, і не президент? Ну от, давайте будемо дивитися. Ну, НАБУ це також, на мою думку, це політичне. Це дуже таке політичне призначення і політична посада. І зараз ми якраз це, знаєте, ще один тест, який повинна пройти влада, для того, щоб доказати, що вона дійсно хоче, щоб в Україні нарешті запанував закон. От ви знаєте, щоб він закон був один для всіх, а не, знаєте, так виборочне законодавство, коли для чужих закон, а для своїх, ну, можна і не закон. Зрештою, ви кажете про політичне рішення, яке має ухвалити, але ж у нас є рішення суду. Тобто ви, в принципі, прогнозуєте, як я розумію, що може це рішення суду нічого не вирішити. І Ситник собі далі буде займати посаду, якщо так буде політична на це воля і політичне рішення. На жаль, в нашій країні таке можливо. Це дуже прикро. Це дуже прикро. Ну, давайте будемо просто дивитися там, да. От дуже багато у нас було минулу раду, давайте спомнимо. Там дуже багато було, да, представлено. Щодо Розенблата, там кіно було показано. Щодо Мосійчука. І що з цими справами? Нічого взагалі, знаєте, вони так і продовжували бути там народними депутатами. І ще дуже є багато різних прикладів, коли потім ще через суд колись когось звільняли, а потім через суд вони поновлялися на посадах. Ну, знаєте, ось як там також бивший голова Державної фіскальної служби, от, да, пам'ятаєте Насірова, він також через суд поновився, хоча там така ж дуже резонансна справа. Mm-hmm. Тобто, в нас країна, знаєте, можливостей у клапках. Ну, тобто, не з дуже бачите, гарного боку. Бачите, Денисе, якщо мені знову ж таки не зраджує пам'ять, здається, на 7 років правильно обирають директора НАБУ? Згідно процедури, згідно закону. Mm-hmm. Але тут в мене виникає питання, а чи це нормально, а чи це правильно? Тому що так виписана процедура, що не так просто його звільнити. Якби він там не вляпався зі скандал з якимось готелем і відпочинком, ну може собі чоловік 7 років сидіти та нічого не робити на цій посаді. Можливо, нам треба переглянути, якусь контрактні умови прописати. Умовно, на рік чоловік прийшов. Так, сказав, за рік покажіть, будь ласка, результати, що ви маєте зробити. За рік нічого не сталося, ну, є питання до професійних якостей цього антикорупціонера. Це дійсно було б, я думаю, дуже влучно. Ви знаєте, тому що чим чаще змінюються якісь процеси, відбуваються, тим ліпше працюють ті чи інші органи, чи та чи інша людина. У цьому є дуже такий основний тезис, який ми повинні розуміти. Да? І коли людина буде, знаєте, тому що спочатку будь-яка людина, котра приходить на будь-яку посаду, вона починає працювати, в неї таке дуже-дуже багато емоцій, вона хоче щось змінювати, да? А потім, коли встановлюються процеси, людина так, ну, трохи там розслабляється, як то кажуть. Ось. А якщо в нього там буде, допустимо, термін, там 3 роки, знаєте, там, чи кожні 2 роки там проходить переатестацію, да, там, чи як то кажуть, нові призначення. Тобто він буде в тонусі завжди, знаєте, і буде показувати результат. І тому це може бути дуже гарною такою. Що ж, про оновлення. В одному антикорупційному органі вони є. У конкурсі на очільника Національного агентства з питань запобігання корупції переміг прокурор Олександр Новіков. Про це повідомили під час фінального засідання конкурсної комісії. Тепер переможця має затвердити Кабмін. Участь у конкурсі брали 8 кандидатів. З кожним провели співбесіду і протягом 2 днів у живому етері вони намагалися довести
варті цієї посади. Серед претендентів були, зокрема, екс-член НАЗК, працівники Національного антикорупційного бюро, Генпрокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Верховного суду, Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Нагадаю, відповідний документ щодо оновлення НАЗК Володимир Зеленський підписав 17 жовтня. Згідно із законом, мають змінити структуру керівництва організації з колегіальної на одноосібну. Головна функція НАЗК – перевіряти декларації державних службовців. Запуск роботи антикорупційного агентства було однією з вимог Європейського Союзу для безвізового режиму з Україною. Ну, що ж, бачите, є оновлення, але і тут знову питання. Якщо перед цим був колегіальний орган НАЗК, тепер, згідно змін, затверджує, що ось потенційно пан Новіков, який переміг у конкурсі, може одноосібно вирішувати і керувати агентством. І коли мова йде про декларації топ-урядників і топ-політиків, чи тут немає питання такого, знаєте, що, а може забагато влади в одні руки? Дійсно, таке питання може виникати. І це не дуже добре, коли дійсно влада концентрується в одних руках. І от що ми бачимо? Зараз вертикаль там президентська, да, «Слуга народу», вона дуже багато робить своїх призначень по всіх органах. Тобто вони там концентрують владу у своїх руках. Це дійсно таке виникає занепокоєння з приводу цього. Але з іншого боку, знаєте, будь-яке, ось, скажімо так, нове призначення – це як нове життя органу. І я дуже хочу сподіватися, що нарешті цей орган запрацює, як він повинен працювати. Тому що, знаєте, що нам треба відновлювати довіру до всіх державних органів, правоохоронних органів, тому що українці давно вже втратили довіру до них. І ось це дуже важливий буде маркер і для влади. Якщо ця довіра почне повертатися, і якщо такий от процес щодо призначення нових керівників допоможе у цьому, то пускай воно таке буде. Головне, щоб довіра поверталася і щоб ці органи діяли в межах чинного законодавства і приймали рішення в межах чинного законодавства. Це дуже важливо. Ну, щодо переможця конкурсу Новікова. З 2014 року працює в ГПУ. Його декларація за 2018 рік. От, по декларації є людина, яка перевірятиме декларації. 560 тисяч зарплати, вказав Новіку. Ну, це виходить десь по 40 тисяч. По 45 тисяч гривень щомісяця отримував. Окрім того, має на рахунку 110 тисяч гривень. Ну, небагата людина з груп, так що можна сказати. І тут виникає питання, а чи не спокуситься новий прокурор на перевірки, коли ти дивишся в декларацію там умовного депутата, там у нього церква, розумієте, задекларована ціла своя, чи 500 мільйонів гривень готівки під матрасом лежить, чи такі люди не зможуть спокуситися? Звісно, спокуса буде. І 100% хтось щось буде пропонувати. Але давайте будемо дивитися з іншого боку, що за останні 5 років громадянський контроль і громадянське суспільство в нашій країні дуже таке стало сильним. Знаєте, і він контролює. Давайте будемо дивитися, дуже багато є розслідувань саме журналістів щодо корупційних злочинів і щодо депутатів Верховної Ради. І я думаю, що зараз дуже вони будуть прискіпливо дивитися за цими новими призначеними керівниками. І щодо можливих там якихось махінацій чи корупційних якихось діянь цих осіб. Ну, я дуже буду сподіватися, що зараз є політична воля саме президента Зеленського дійсно оновити владу і щоб до влади прийшли чесні люди. Ну, тут, Денисе, питання все ж таки з другого боку. От ми запитуємо, 550 тисяч. Нас, напевно, дві третини українців не мають таких доходів, там, можливо, і більше таких доходів під час року. І от в нас такого резонансу, ми виклали на нашій сторінці офіційній 4-го каналу відео, частини інтерв'ю, знову ж таки, з Наташою Трофимовою, нашою ведучою, пані Наталі Корчак, яка екс-керівниця НАЗК, яка там трішечки запуталась в тому, скільки вона чи то 100 тисяч, чи 120 тисяч отримувала, і чи то премія в неї 100 тисяч. І знову ж таки, журналістське розслідування про її автівку, яка нібито не її. Кілька мільйонів переглядів, і люди дуже обурені тим, що в нас топ-урядники не задоволені зарплатою 100 тисяч, і не до кінця навіть знають, скільки в них 100, чи 110, чи 120. Коли в нас тут буває по 500 гривень, по 100 гривень рахують зарплату копійка до копійки. І ось тут питання в тому, а чи ці високі зарплати
Чи вони є дійсно високими, чи, можливо, треба підвищувати, щоб були ще більш ефективнішими ці урядники? Чи, можливо, навпаки, ну не спрацювало, ну даєш їм гроші, а от результатів нема? Для того, щоб суспільство розуміло, за що вони... Тому що всі гроші, які отримують ці люди, це гроші наші з вами, ну, як платників податків. Тобто так, немає абсолютно державних грошей. Є гроші лише платників податків. Держава і люди, які у державі, вони лише там використовують, розпоряджаються цими грошами. Оце перша дуже важлива теза, чого, на жаль, не розуміють багато українців. І там є питання щодо саме премій, які отримують дуже багато посадовців. Тому що, знаєте, ми бачимо лише саме зарплати, а премії там бувають в 5 разів вище, ніж сама зарплата там за виробітку, там чи що за важку роботу. За важку роботу, да. Оце питання. І знаєте, і от в таких посадах ну, повинен бути KPI. От ви знаєте, проблем немає, що якщо людина дуже гарно виконує свою роботу, вона повинна отримувати гарну заробітну плату. Але для того потрібно показати результат. Тут треба, знаєте, як в бізнесі. Ну, в бізнесі не платять гроші взагалі, якщо людина не показує якогось результату. Тобто в кожної людини є KPI, що він повинен виконати і якого результату досягнути. Да, там, ну, на ЗК, там, чи тут перевірка, там, чи щось, ну, да, декларації. Ось. І якщо він виконує ці KPI, от тоді він може отримувати там на якісь бонуси, знаєте. А в нас ще не зробив нічого і отримує бонус, у цьому є питання. Ось бачите, тут є дві сторони цієї медалі. З одного боку, можливо, Зеленський помилився з 10% від хабаря, і, можливо, їх треба було давати комусь іншому, наприклад, керівнику НАЗК, який от знайшов порушень, через що суд додали там на 500 мільйонів гривень, ну, отримай бонус. Але з другого боку, ну, якщо людина перевіряє ті декларації, ну, якщо там нічого немає, ну, нічого не знайшов, він ж не буде видумувати їх. Так, може, копіює кількість перевірених цих декларацій. От ви знаєте, що вони ж не встигають перевіряти все декларації. Оце є питання. Дуже багато декларацій подається, але НАЗК не встигає. Тобто, тут ви дуже правильно ви кажете, не повинно бути саме притягнуто скільки людей. Я думаю, тут більшість потрібно бути KPI за перевірку, скільки кількість буде перевірено, тому що ну тут треба перевірити але кількість, щоб ще одне питання. Щось. Перевірили, але десь не побачили якоїсь помилки, а потім ми бачимо журналістське розслідування, і от там депутат Іванов, згідно НАЗК, все окей, чиста декларація. Згідно розслідування журналістів, тут в нього і там і Порш, і Ягуар, і діляночка десь є незадекларована. І тоді як виходить? Тоді, можливо, на журналістів треба наймати і платити їм гроші за те, щоб вони розслідували декларації чиновників? Тут ви зачепили дуже таке, знаєте, важливе питання для всіх українців. От про що саме я казав в початку, що закон працює не для всіх. От ви знаєте, і тут це виклик для діючої влади доказати суспільству, що закон один для всіх. От якщо таке буде знайдено, то така людина повинна предстати перед судом і відповісти максимально для того, щоб іншим було, знаєте, неповадно порушувати закон. От хто отримує там на державних посадах, отримує гроші з бюджету. Оце дуже важливо. Отака от основна теза з цього, що закон повинен виконуватися. А з приводу саме корупційних ризиків, ну вони завжди будуть. Ви знаєте, от, навіть якщо ми будемо дивитися на таку розвинену країну, як Сполучені Штати Америки, навіть там є... Сполучені Штати Америки. Давайте поговоримо про справи американські. Приїздив, аби довести, Дональд Трамп закону не порушував. Так, особистий адвокат американського президента Рудольф Джуліані пояснив причину свого візиту до України. У Твіттері розповів, тепер у нього є свідки і документи, які розкривають правду. Запевняє, Трамп був просто зобов'язаний просити про українсько-американське розслідування через масштаби корупції в Україні у 2016 році. Також Джуліані стверджує, що екс-прокурор Генеральний прокурор України Віктор Шокін має документи, що підтверджують відмивання грошей компанією Бурісма і Байденами. І додає, якщо не розкриється в Україні, полетить багато голів. За його словами, вимагання хабарництва та відмивання грошей виходять за рамки американської справи. Згадав у своїх дописах адвокат Трампа і
послиню штатів в Україні Марім Йованович. Джуліані заявив, він має докази, що Йованович принаймні двічі давала неправдиві свідчення. Нібито вона відмовлялася видавати візи свідкам, які могли довести корупцію демократів і Байдена, головного конкурента Трампа на майбутніх виборах. Нагадаю, Джуліані зустрівся з кількома українськими політиками у Києві та Будапешті на початку грудня. Ну, ось знову, бачите, в нас такі є і міжнародні проблеми, скандали після того такого голосного, нашумівшого розмови Трампа та Зеленського про прохання Трампа розслідувати справи щодо Байдена. Розпочалась процедура імпічменту в Штатах. І тут ми бачимо, що штаб вже Трампа як кандидата дуже активно розслідує цю ситуацію. Яка правильна роль України в цьому всьому? Тому що ми бачимо, що зустрічається з колишніми посадовцями Джуліані, а от сьогоднішні посадовці так на відстані витягнутої руки тримають. Це правильна позиція українського Києва? Чи потрібно йти на контакт з сьогоднішнім Вашингтоном, аби досягнути якихось міжнародних просувань в справах наших особистих? Давайте будемо говорити відверто, що зараз в Америці така вже почалася передвиборча гонитва. От ви знаєте, і зараз Україну питаються використати для того, щоб до влади прийшла та чи інша партія, там республіканці чи демократи. І українським політикам, і вони зараз це показують, вони дуже обережно відносяться до цього питання. А чому? Тому що як ми, давайте спомнимо вибори 2000 Порошенка, да, там, коли ми обрали 2015 рік, це був 14-15 рік. Ось, і що там було? От ви пам'ятаєте, дуже багато людей висловлювалось, наших політиків взагалі, які висловлювались тоді на підтримку саме демократичної партії Хіларі Клінтон. Але що ми бачимо? До влади прийшли республіканці. І тоді багато наших політиків, вони почали редагувати свої пости у фейсбуках, там чи видаляти. От ви знаєте, і зараз політика України, як я бачу, вона дуже обережна з цього питання. Тому що наші політики, вони не до кінця розуміють, хто саме буде головою Білого Дому після виборів в наступному році. І тому, знаєте, і вони ведуть цього приводу дуже-дуже таку обережну політику. Денис, але в мене тут питання. Якщо дійсно наша роль така важлива, якщо ми можемо повпливати на те, хто стане президентом наймогутнішої країни світу, починали з цього новини в цій годині, що Штати наймогутніша країна нібито. Власне, а чому не скористатися цією картою? Чому її не використати? Тому що в нас є дуже багато питань і щодо Донбасу, і щодо Криму, і щодо того, що Зеленський хотів залучати нові сторони до переговорів. Чому тут би не зіграти і не використати наші важелі впливу? А коли обирався Трамп, от так само думали, що використовують важелі, коли дуже публічно багато політиків підтримували саме демократичну партію. Але вони помилились. Всі помилились в розрахунках. Тому з цих питань, знаєте, політикам потрібно бути такими дуже виваженими і не приймати ніяких дуже, я б сказав, таких емоційних рішень. Тому що зараз будь-яке рішення може вплинути на подальшу їх політику, і не тільки політику, і вони це розуміють, знаєте, тому що, ну, якщо, наприклад, Трамп залишиться, наприклад, да, чи ми будемо підтримувати демократів, а Трамп залишиться, тобто вони дуже ризикують не отримати в подальшому будь-яку підтримку від Сполучених Штатів Америки, а ще, можливо, і потім там поліція там чи ФБР, можливо, да, там Сполучених Штатів буде знаходити щодо окремих політичних осіб якесь нестановлене законами, ну, щось таке, знаєте, тому що розвідувальні дані у США, ну, одні з найсильніших у всьому світі. Ще одну думку долучимо до нашого етеру. З нами на зв'язку політолог міжнародник Максим Скрипченко. Пане Максиме, доброго ранку. Доброго ранку. Що ж, адвокат Трампа Рудольф Джуліані оприлюднив підсумки свого візиту до України, спілкування з українськими екс-високопосадовцями. Як ви оцінюєте візит Джуліані? Наскільки важлива роль Києва в майбутніх виборах президента Сполучених Штатів?
Роль Києва дійсно величезна, і варто зазначити, що цей візит нічого хорошого Україні не принесе. Тому що вже Рудольф Джуніані сказав про те, що в нього є результати розслідування по корупції в Україні. Очевидно, що пан Шокін і пан Луценко надали докази корупції в компанії Бурізма, тобто компанії сина Байдена. І очевидно, це вплине на політику Сполучених Штатів стосовно України і взагалі, в принципі, передвиборчі перегони в Штатах. Тому що, в принципі, Трамп відправив пана Джуліані в Україну для того, щоб він знайшов аргументи, чому імпічменту не повинно бути і чому навпаки Байдена не можна допускати до президентської гонки. І, власне, зараз пан Джуліані вже його планують викликати до Сенату США. Власне, республіканці викликають його для того, щоб він дав покази стосовно свого візиту, щоб він показав на весь світ, власне, що пан Байден залучений був в корупційні процеси, що вони відмивали американські мільярди доларів. І це, відповідно, дуже негативно відразиться на Україні. Але пан, наприклад, Андрій Теліженко, який зустрічався з Рудольфом Джуліані, найбільш очевидний претендент на посаду посла України в Сполучених Штатах, він, навпаки, переконаний, що робота з республіканцями дасть свої плоди. Але це з розрахунку на те, що республіканці ще мінімум один термін Дональд Трамп і республіканці будуть в офісі президента Сполучених Штатів. А чи це правильно з огляду на міжнародну політику України в контексті, знову ж таки, говоримо в студії, обговорюємо попередній досвід, що ставку робив Київ в минулих виборах на Клінтон, але Хіларі програла, і ми маємо сьогодні республіканців у владі. Чи не буде це помилкою влади, якщо буде ставка зроблена на поточний Вашингтон? Очевидно, що це буде величезна помилка. І тут варто розуміти одну дуже важливу деталь, що будь-яка країна, вона не на публічному рівні підтримує або демократичну, або республіканську партію і інвестує в них гроші. Це давним-давно вже практика, і Україна тут не якийсь унікальний випадок. Але при тому на публічному рівні ніхто ніколи не каже про підтримку когось, якоїсь однієї сторони. А у випадку, якщо Україна надасть будь-які свідчення щодо злочинів Байденів, то це буде свідчити про публічну підтримку Трампа, республіканців, і ми втратимо двопалатну підтримку Сполучених Штатів просто моментально. Ну, але якщо це покази і інформація, яка була передана попередниками, там, Луценком, Шокіним, а не сьогоднішньою владою, тому як ми зможемо тоді накладати цей відбиток на сьогоднішню владу в Україні і взагалі на сьогодні те, що в Києві? Так би можна було і сказати насправді, якби не один факт, що той же Андрій Теліженко зараз, він колишній працівник посольства України Сполучених Штатів, і він вже дуже багато разів говорив про те, що українська влада в 2016 році намагалася втручатися у вибори. І зараз його планують ставити послом. Тобто це говорить про а, підтримку українським новим урядом такої позиції, і б, це говорить про те, що в міжнародних відносинах є принцип спадкованості зовнішньої політики. У них немає розуміння, що один президент має таку політику, інший таку. Є політика держави. І політика держави України для американців буде очевидна. Дякую вам, пане Максиме. Максим Скрипниченко був на зв'язку з нами, політолог-міжнародник. Так, давайте коротко відреагуємо на слова, які сказав нам Скрипниченко. Ну, дійсно, дуже цікаво. Якщо зараз факти будуть оприлюднені у Вашингтоні, що дійсно в Україні, знову ж таки, проблеми були в 2016 році. І тут, знаєте, ці всі транші в Україну, це все допомога, антикорупційна політика, реформи. Виходить, що не працювала, якщо тут така активна робота проводилася, але все одно мільярди американців відмивалися. Це викличе дуже багато запитань до України, і саме всі гроші, які виділялися Україні, я думаю, там буде проведено дуже серйозний аудит, і це може дуже серйозно вдарити по репутації саме України. І як от казав експерт, і він підтвердив таку думку, що це дуже, знаєте, будь-яка позиція, яку зараз займе Україна, може дуже серйозно вдарити через там рік саме по Україні. І
в тому випадку, що ми чи не отримуємо фінансову підтримку, чи взагалі не отримуємо там якусь геополітичну підтримку, да, з боку Сполучених Штатів. Ну, тобто, нашим політикам... Там, ще про антикорупційну так. реформу поговоримо, є, можливо, свіжа інформація у наших журналістів. Як ми вже повідомляли раніше, вранці завершилось фінальне засідання конкурсної комісії щодо обрання голови Національного агентства із запобігання корупції, як ухвалили відповідне рішення, бачила моя колега Альона Гулай, кореспондентка, яка зараз з нами на зв'язку. Альону, привіт! Що ж там було відбувалося? Які результати конкурсу? Чи всі задоволені? Можливо, хтось протестує і не хоче визнавати результати? Вітаю, Андрію. Можу тобі відразу сказати, що вже ми знаємо ім'я переможця. Щоправда, ані тих конкурсантів, 8, які дійшли до завершального етапу, і переможця, верніше, майбутнього голову Національної комісії з питань Національної агенції з питань запобігання корупції не представили, а лише комісія назвала результати. От переможцем став Олександр Новіков, нинішній очільник департаменту із дотримання закону у ГПУ, дотриманням законів у ГПУ, власне, він і дійшов до цього завершального етапу. Його кандидатуру мають затвердити іще на Кабінеті міністрів і вже потім офіційно дозволять спілкуватися із представниками преси. А от ті 32 учасники, які брали разом з Олександром Новіковим участь у відборі комісії, ми їх не бачили, тому чи були вони невдоволені чи невдоволені, протестів не спостерігали, бо лише комісія зазначила результати їхнього відбору. Ну от наразі тривала співбесіда в два етапи, понад 90 питань мали відповідати на першому етапі учасники, фактично ті, хто претендували на голову НАЗК. І, власне, другий етап – це була співбесіда, на якій перевіряли кандидатів на доброчесність. Найближчими днями вже мають на Кабміні затвердити нового очільника НАЗК, власне, представити його вже офіційно. Нагадаю, Національна агенція з питань запобігання корупції існує з 2015 року. Першою очолила Наталя Курчак. Щоправда, їй нещодавно національне НАБУ оголосило підозру в тому, що підозрюють її у розкраданні, у недоброчесному декларуванні. Дякую, на Альона, півмільйона гривень. Інформацію. Ну, от, власне, Альона... така інформація в мене. Да. Передаю тобі слово, Андрію. Альона Гулай про результати конкурсу на посаду голови НАЗК. Щойно нам розповідала найгарячіші і найцікавіші моменти. Денис Бондар, політичний та юридичний експерт, був сьогодні у нашій студії. Пане Денисе, дякую вам за аналітику у цій годині. А вже з хвилини на хвилину починається Погоджувальна рада Верховної Ради України. Обов'язково слідкуйте за інформацією. Вже за 15 хвилин у цій студії говоримо про актуальне та важливе.